надзвичайно цікавий і напружений сюжет, якого треба, як би відчути, віднайти за цим плетивом словес. А герой Вальзера в цьому творі дуже багатослівний. І ось приклад цієї багатослівності – це лист. Він вийшов на прогулянку серед інших пунктів. Його на цей день було обов'язкове відвідання поштамту з тим, що він кине до поштової скриньки один радикальний, просто такий рішучий лист. Апетитна будівля поштамту була вже просто перед моїм носом. Я жваво ступив до середини і запросив у відповідного службовця одну поштову марку, що її негайно наклеїв на конверт. Цей останній я обережно пустив у вільний політ крізь шпарину скриньки, зосереджено зважуючи й обдумуючи те, що написав у листі. Я чудово пам'ятав, що текст його звучав так. Дуже поважаний пане, це незвичне звертання має впевнити вас у тому, що відправник ставиться до вас із холодною байдужістю. Я знаю, що не повинен очікувати шани від вас та подібних вам осіб, адже ви і вам подібні занадто високої думки про себе самих, і це дуже заважає вашому проникненню в суть та її розумінню. Я цілком переконаний, що ви належите до людей, які мають себе за видатних, тому що безцеремонні і неввічливі почуваються самовпевнено, користуючись високих протекцій, і вірять у власну мудрість, бо за як це слово «мудрість» вони іноді чують. Такі, як ви, не гребують нахабним, жорстким і брутальним ставленням до вбогих та незахищених. Такі, як ви, надзвичайно легко доходять висновку про необхідність у всьому бути згори, завжди добиватися переваги і в кожній порі дня насолоджуватися своїми тріумфами. Такі, як ви, не здогадуються, що все це глупота.